Вітаю слухачів Радіо Раї. Це програма «Гардарика» і я, її ведуча Николайко Ірина. Неподалік від села Одаєва є цікаве місце для любителів підземелля. Печера з цікавою назвою «Думка» не дуже глибока, довжина ходів близько 170 метрів. Вона досить проста для пересування. Ходи в ній широкі, тож якогось спеціального обладнання чи фізичної підготовки для її вивчення не потрібно. Однак у всіх, хто стояв біля входу в грот, складалося враження, що вона майже нескінченна. Настільки гнітюче виглядають її ворота. Кам'яний вхід обрамляють чагарники і коріння дерев. На стінах видно старий мох. Печера є довгожителем. Її вік перевищує сотні тисяч років. На території печери були знайдені стоянки первісних племен. З часів палеоліту і до княжої епохи тут проживали люди. Це пояснюється тим, що в підземеллі цілий рік зберігається однакова температура. А ось взимку тут багато кажанів. Вони сплять і чіпати їх не можна. Тож відчути таємничість і похмурість печерної атмосфери можна сповна. І такий загадковий вигляд, тривала історія існування та ореол легенд приваблює туристів та дигерів спуститися в печеру. Сама ж печера отримала свою назву від найближчого хутора Думка, що на Тлумаччині. Розташована вона за 400 метрів від хутірської каплиці. Розпочинається великим залом, який створився в результаті обвалу. На вході купа каміння. Доволі великого, треба спускатися вниз, але висота там невелика. Вниз веде галерея, спочатку широка, а потім вона поступово звужується і метрів через 100 закінчується тупиком. Думка у фактах та цифрах. За 10-15 метрів перед входом у печеру розташований карстовий міст, який раніше становив частину цієї печерної системи. Під вхідним бриловим навалом починається нижній ярус печери. Це вузький звивистий хід задовжки приблизно 12 метрів. Закінчується звуження. На склепінні та стінах порожнини спостерігаються друзі гіпсових кристалів та сталактити. Як вже згадувалося, температура всередині печери цілий рік постійна і стабільна. Та становить 13-15 градусів. Вологість тут помірна, болота немає. Тому не дивно, що давні люди обирали це місце для зимівлі. 1992 року дослідники виявили у печері крем'яні вироби – кістки північного оленя. Такі предмети типові для кінця палеоліту. Важливо одягати взуття, яке має добре щеплення, оскільки печера гіпсова, а ця порода досить слизька. Як доїхати? Печера під Думкою розташована в селі Соколівка Тлумацького району на Івано-Франківщині, що за 2,5 кілометри на північний захід від Одаєва, за півкілометра на північ від хутора Думка в урочищі Думчина долина. Найближчі міста – це Городенка, Тлумач, Івано-Франківськ. З Івано-Франківська до Тлумача можна доїхати рейсовим автобусом. Відстань становить 26 кілометрів. Звідси до Соколівки їздять місцеві рейсові автобуси переважно тричі на день. І на кінець поради вже від досвідчених туристів. Зі спорядження потрібні каска і ліхтарик. Печера гіпсова, тому порада, оскільки шлях досить слизький, одягайте взуття, яке має добре щеплення. Доповніть свою колекцію ще одним прекрасним маршрутом. Бажаємо вам приємних, пізнавальних і незабутніх мандрів чарівною Івано-Франківщиною. А на цьому поки що все. З вами була Николайко Ірина. На все добре.